Україна бореться за свободу, Росія – за рабство. Тому ми обов'язково вистоїмо в цій війні і доведемо всьому світу, що українці – незламна нація. З вами Кременчуцькі новини. Про найголовніші події міста дізнаєтесь у нашій програмі. Діти – найцінніший скарб, і ми повинні робити все можливе, щоб забезпечити їхнє благополуччя та щасливе дитинство. Деякі хлопці та дівчата з різних причин перебувають в соціальних закладах, а дехто втратив когось із батьків через війну. Але всі заслуговують на свято з нагоди Дня захисту дітей. Увага на екран! Щороку 1 червня в усьому світі відзначається Міжнародний день захисту дітей. Із цієї нагоди привітали хлопців та дівчат, які із різних причин перебувають у соціальних закладах. Одним із таких є Центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Висловили теплі побажання, привезли подарунки та солодощі міський голова Кременчука Віталій Малецький та його заступниця Ольга Усанова. А вихованці закладу так готувалися до свята, що підготували справжній концерт для гостей. Ви показали такі гарні танці, такі гарні пісні співали, що нам дуже-дуже сподобалось. Ми такого ще точно не бачили. Ви самі класні, те, що ви співали, обов'язково збудеться. Буде в нас і мир, і лелека, як сказали, сьогодні буде гніздечко вити в мирній Україні. І все в нас буде в кожного добре. Саме від дорослих залежить, яке дитинство буде в юного покоління, ким вони виростуть і яке місце посядуть у дорослому житті. Аби підтримати соціальні заклади та їхніх вихованців, міська влада підготувала для всіх подарунки – пилососи, навушники, веб-камери, кухонну техніку та інше. Радо вітали гостей у спеціалізованому будинку дитини. Я дуже дякую колективу, дівчата, вам дуже величезна подяка. Ми бачимо, як ви за дітьми піклуєтесь, як ви їх виховуєте, як ви їх вчите новому, тому що їм в житті знадобиться 100%. Дякую, Віталій Олексійович, за вашу постійну дружбу, за вашу постійну підтримку, за ваші подарунки. Із вітаннями та солодощами відвідали і міський центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Сьогодні ми заходили, і ви сказали правильні речі. Ми робимо дитинство щасливим разом з вами. Тому давайте продовжувати це робити заради діточок, заради нашого майбутнього. Ви ніколи не залишаєтеся сторонніми наших питань. Ми все завжди дуже швидко все вирішуємо. Ну, це завдяки тому, що ви працюєте і те, що ви сказали мені, робите дитинство щасливим. Ну, так і робіть далі. А в будинку дитячої та юнацької творчості влаштували святковий концерт, аби привітати дітей загиблих військовослужбовців та дітей із прийомних сімей. Також вони отримали морозиво та подарункові сертифікати на іграшки і канцтовари. Завтра у нас День захисту дітей, День дітей, як ми говоримо, День дитинства. Починається літо і хочеться, щоб це літо для всіх наших кременчужан, для всіх наших маленьких діточок було щасливим. Щоб воно було мирним, щоб воно було спокійним, щоб якомога менше було тих всіх різних тривог і всіх негараздів. Ми з вами впевнені в тому, що перемога буде за Україною, перемога буде за нами. І ми зможемо нарешті жити в мирній, своїй рідній Україні. Окрім перегляду концерту, діти також спробували себе в ролі спеціалістів-криміналістів, у чому їм допомагали працівники Національної поліції. Ми робили такі парасочки світові, там кісточка, і треба, щоб пальчик був мокрий, і на листочок, а потім вже гладить, і зроблено, і потім темно, і взяти фонарик, і включити, і буде світитися. Усі діти повинні мати щасливе дитинство, адже це безтурботна пора, коли сонце світить яскравіше, а світ здається сповненим можливостей і пригод. Вікторія Максимович, Олексій Крашеновський, Кременчуцькі новини. Нагородження спортсменів, депутатський запит, ухвалення рішень. Сьогодні відбулось четверте пленарне засідання позачергової 24-ї сесії Кременчуцької міської ради. Детальніше вже за мить. Кременчуцькі спортсмени гідно представляють наше місто на змаганнях як в Україні, так і за її межами. З цього приводу на сьогоднішньому четвертому пленарному засіданні позачергової 24-ї сесії Кременчуцької міської ради
Міський голова Віталій Малецький привітав та нагородив почесними грамотами переможців Чемпіонату Європи 2024 серед юнаків та юніорів з таеквондо ІТФ, який проходив у місті Копер, Республіка Словенія. У нас є дві федерації потужні таеквондо. Обидві вони приносять нагороди в скарбничку міста Кременчука кожен своїй федерації. Сьогодні ми хочемо нагородити наших спортсменів Федерації Тхеквондо Доа ІТФ, громадської організації, які виступили досить непогано на всеукраїнських змаганнях. Перед початком пленарного засідання присутні заслухали та підтримали депутатські запити Геннадія Іваняна стосовно питання водозабезпечення мешканців мікрорайону поблизу кар'єру Кварц. А також депутати заслухали інформацію керівника Кременчуцької окружної прокуратури Олега Балаєва. Більше окружної прокуратури вжито низку координаційних заходів, які сприяли підвищенню ефективності захисту осіб із злочинів посягання на території Кременчуцької територіальної громади, зокрема, впродовж 2023 року забезпечено проведення двох координаційних нарад з керівниками правоохоронних органів з питань протидії злочинності в умовах воєнного стану. Три спільні наради з правоохоронними органами та окремо з іншими державними органами. Володимир Іванович, дякуємо. Якщо що, депутати готові до конструктивної співпраці, ви, я так розумію, теж готові приймати, спілкуватися, тому будемо продовжувати працювати. Загалом депутати розглянули 34 питання порядку денного, що стосуються різних аспектів життєдіяльності нашого міста. Зокрема, затвердили програму покращення умов обслуговування платників податків Кременчуцької міської територіальної громади та збільшення надходжень до державного і місцевого бюджетів на 2024 рік. Внесли зміни до низки раніше прийнятих Кременчуцькою міською радою рішень, а також до ряду міських програм, прийнятих на попередніх сесіях міської ради. Ухвалили рішення, що стосуються землекористування, міського майна, роботи комунальних підприємств, а також прийняли низку рішень виконавчого комітету, в тому числі із фінансових питань та питань щодо підтримки Збройних сил України. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Танці, подарунки і смаколики. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей у Кременчуці відбулась традиційна акція «Леличенята». Усі подробиці дізнаєтесь у наступному сюжеті. У Кременчуці з нагоди Міжнародного дня захисту дітей відбулась традиційна акція «Леличенята», яка вже протягом багатьох років дарує радість, приємні емоції та подарунки дітям, позбавленим батьківської опіки та дітям-сиротам. Організатором є Департамент у справах сімей та дітей виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Ця акція для діток, які залишилися з тих чи інших причин без турбування батьків. І сьогодні в наші дні це особливо актуально, оскільки всі наші діти переживають складні часи, бо ми живемо під час війни, але ці дітки ще і позбавлені батьківської турботи. Тому міська влада дбає про те, щоб вони мали все необхідне і для навчання, і для проведення їхнього дозвілля. Святкування було організовано у кафе «Світло». Програма заходу була насичена різноманітними розвагами, смаколиками, іграми і танцями, що створювало атмосферу справжнього свята. Ми сьогодні подарували діткам самокати та ролики, попередньо запитали, що б їм хотілося мати, і вони озвучили свої побажання. А святково-розважальну програму підготували працівники нашого об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Ну, а пригощаю діток кафе «Світло». Діти війни, я не знаю, що може бути страшніше. Якщо ми можемо подарувати їм хоча б кусочок свята, хоча б кусочок щастя, ну, звісно, ми хапаємося за цю можливість. Такі акції допомагають малечі відчути турботу та увагу, що є невід'ємною частиною їхнього щасливого дитинства. Злата, іди, красуня. Дякую. Тримай. Я дуже рада, що мені подарували цей самокат, і дякую усім, хто прийшов на це свято. Дякую. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Сьогодні у школах Кременчука лунає останній дзвоник. Школярі йдуть на омріяний відпочинок, а випускники роблять перший крок у доросле життя. Як свято пройшло у кременчуцьких ліцеях номер 4 «Кремінь» та номер 5 імені Тараса Шевченка – дивіться далі. Останній дзвоник. Вчителі отримують квіти від відданих учнів, а у деяких дітей на очах сльози. Сльози радості і одночасно смутку. Адже 11 років навчання у школі вже позаду. Я дуже хвилююсь, тому що чекала цього моменту як 11 років, і все дуже швидко промайнуло, але я дуже рада, що я тут. Зараз заплачу, тому що дуже хвилююсь, нас чекає ще вальс, багато емоцій. Очікую всього, дуже нервую, але сподіваюся, що все буде добре. Трішки сумно, але
колектив, я з ним сплатився, і вони мене підтримують, тому це компенсує і все супер. Планую поступати, можливо, в Київ, але ще думаю, точно не визначився. Сьогодні у кременчуцьких ліцеях номер 4 «Кремінь» та номер 5 імені Тараса Шевченка відбулось свято останнього дзвоника. Дякуємо мужнім воїнам за те, що маємо можливість зібратися сьогодні, за кожен новий день, за захист. Цей рік став для нас особливим. Облаштувавши нові комфортні укриття, ми нарешті змогли вийти на очне навчання. Школа ожила, наповнилась дитячим сміхом. Шановні, я говорила, що ми вас можемо залишити ще один рік на другий рік. І ви не відмовлялися. І це, мабуть, найкраща похвала і вдячність в нашій роботі. Учні станцювали прощальний вальс, востаннє сіли за шкільну парту і неодмінно будуть сумувати за однокласниками, вчителями, уроками та спілкуванням на перервах. За однокласниками буде сумувати і за усім цим весіллям у школі, за пиріжками у буфеті, столовки. Школа – це дуже класне місце, де не можна посити з однокласниками. Навіть якщо це будуть тебе сварити, воно того варте. Я навчаюся в цій школі з 10 класу, але я дуже мені подобається цей колектив. Я люблю цю школу, як би там не було. Все сподобалось, але сумно, що так виходить, що ми дорослішаємо, але з цим вже нічого не зробиш. Привітали випускників з останнім дзвоником та завершенням дитинства і першокласники своїми виступами. Особливе це свято не тільки для 11-класників, а й для вчителів. Протягом багатьох років вони робили неоцінений внесок у життя своїх учнів, давали їм знання та вчили терпінню та вирішенню важливих питань. Я радію, що вони подорослішали, що вони такі круті. Вони пройшли і карантин, і дистанційне навчання, і певний етап війни, то вони дійсно міцні дуже, сильні духом. І мені дуже приємно, що вони не втратили бажання навчатися, і що вони знають, чого вони хочуть, і я бажаю, щоб вони досягли своєї поставленої мети. Ми за всі раді нашим випускникам, завжди чекаємо їх до нас у гості, спілкуємося, підтримуємо і надихаємо наших учнів. Любимо їх та поважаємо. Вітаємо 11-класників з початком їхнього дорослого життя і бажаємо досягти поставлених цілей у майбутньому. Марія Бардаєва, Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропасін, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Сьогодні на площі Незалежності працівники КП «Кременчукводоканал» встановили автоматизовану охолоджувальну арку. Як вона працюватиме та що про це думають кременчужани, розкажемо далі. Літня спека вже прийшла у Кременчук, тож сьогодні на площі Незалежності з'явилася охолоджувальна арка. Працівники комунального підприємства «Кременчукводоканал» встановлюють її вже шостий рік поспіль, аби допомогти мешканцям та гостям міста освіжитися в найспекотніші дні. Для містян та гостей нашого міста робить таку дивну цікавинку – це система туманного утворення, яка є як атракціоном для дітей, так і засобом охолодження в спеку. Арка оснащена системою розпилення води, яка створює тонку водяну завісу, що дозволяє людям охолодитися, проходячи через неї. Установка працює автоматично, активуючись при підвищенні температури повітря до визначеного рівня. Вона не оставляє слідів на одежі, проходиш через арку, люди не мокрі, діти граються не мокрі, але є ефект зволоження. Датчик дощу стоїть, датчик температури стоїть. Тобто, якщо температура опускається нижче 20 градусів по Цельсію, вона сама виключається. Якщо дощик пішов, вона сама виключається. Як тільки дощ проходить, вона сама включається. Кременчужани радіють встановленню автоматизованої охолоджувальної арки, адже тепер матимуть можливість освіжитися під час прогулянок містом. Це дуже добре, що її поставили. Нарешті я дуже це ждав, дуже довго. І нарешті я прийшов, і вона тут буде стояти. Це дуже гарно.
особливо коли жаркий день. Ми дуже раді, що її поставили літом, якщо жарко. Підійти, освіжитися, ще. Ну, часом так, там постоять. Дуже гарно. Дуже жаркий день, це дуже класно, що є така штука, яка робить охолодження, і це дуже кайфово. Марія Бердаєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини. У наступному сюжеті ви дізнаєтесь, як учні випускних класів Кременчуцького ліцею номер 25 «Гуманітарний колегіум» провели свято останнього дзвоника. Увага, на екран! Радість і смуток одночасно. Такі емоції відчували сьогодні учні 11 класів Кременчуцького ліцею номер 25 «Гуманітарний колегіум». Адже вони почули свій останній дзвоник на урок, станцювали прощальний танок та рушили у доросле життя. Школа – це найдовший і найкращий шлях навчання у вашому житті. І пройшли ви його впевнено, бо ви сміливі. Ви мужні. Ми впевнені в тому, що майбутнє України саме за вами, от такими впевненими, ті, що стоять за нами, ті, що будуть нас захищати на фронті науки, там, де ви будете вчитися попереду. Під час урочистостей лунали пісні, відбувалися перформанси, а випускники прикріпили на райдужне полотно паперових лебедів, які символізували їхні мрії та цілі на майбутнє. Не обійшлося і без вітального та настановчого слова від батьків. Ви сьогодні такі молоді, красиві, сповнені надій, ви сильні. Вірте в свої сили, не шукайте їх в інших, сили є в вас самих. Уявляєте, які ви унікальні сьогодні. Ви подолали коронавірус, ви навчалися дистанційно. Ви сьогодні в таких умовах посміхаєтеся, даруєте квіти. Ви живете, ви любите. Випускний вальс. Сильні хлопці, тендітні дівчата кружляли під музику, тримаючись за руки. Цьогорічна підготовка до неймовірного танцю відбувалася за складних обставин. Однак результат вартував усіх зусиль, запевняє хореограф. У дітей не вистачає якоїсь радості в житті, а цей випускний клас – це найкраще, що може бути, коли ти йдеш в доросле життя. Ми ставили цей вальс на протязі 2 місяців. На початку це було дуже складно, тому що зараз такий час, сирени, постійно ми то навіть в дворах ставили, тому що біля школи там не можна ставити. Дуже складний шлях, але я дуже задоволений результатом. Випускники Кременчуцького ліцею номер 25 усі як один готові вирушити за своєю метою в доросле життя. І впевнені, ніколи не забудуть рідну школу. Чудові враження, що закінчила школу, але все ж таки є ось цей сум, є сльози, тому що все-таки 11 років пройшло і вони залишили великий слід на моїй душі. І всі ці люди залишаться, звичайно, в моїй пам'яті і я буду дуже сумувати за всіма. Довгоочікувані враження, дуже довга підготовка, і випускний вальс, і лінійка. Це все дуже було важко скласти, але все ж таки все вдалося. Незважаючи на війну, не було повітряної тривоги, щоб її не було, дай Бог. Все пройшло чудово. Зараз ми з нашим чудовим класним керівником проводимо наш останній урок. Переживання дійсно є, і емоції доволі такі цікаві. Бажаємо свідомим кременчужанам, які вступають в доросле життя, успіхів та наснаги. Нехай вони і далі мужніють і зростають вже під мирним українським небом. Дмитро Цирюльник, Іван Каченко, Кременчуцькі новини. У Кременчуці стартує проєкт «Екомолодь», на меті якого підвищити екологічну свідомість молоді та впровадити практичні екологічні звички у повсякденне життя. Як потрапити на програму та де знайти анкету, дізнаєтесь у наступному матеріалі. Вже другий рік у Кременчуці реалізовується екошкола – крутий проєкт, який має на меті підвищити екологічну свідомість молоді та впровадити практичні екологічні звички у повсякденне життя. Вже зовсім скоро відбудеться старт цієї програми, тож усі бажаючі мають можливість долучитися. Для наших учасників ми підготували круті зустрічі з неймовірними спікерами, які розкажуть більше про тему еко, про те, як свідомо відноситися до природи, як сортувати сміття і все-все-все, що потрібно для того, щоб взагалі розуміти природу і розуміти те, що це ми гості на цій планеті і ми маємо підтримувати стан нашої планети. До того ж, у наші дні такі програми є як ніколи актуальними.
Наразі дуже тішить, що суспільство більш свідомо відноситься до теми екології, тому що навіть взяти в Україні, коли наші вороги підірвали Каховську ГЕС, це дуже вплинуло на екологію нашої держави, і тому ми маємо робити все, аби зберігати природу в тому стані, якою вона до нас першопочатково прийшла. У межах екошколи на учасників чекають цікаві лекції та зустрічі з крутими спікерами, які поділяться досвідом життя у стилі еко. Майстер-класи зі створення екологічно чистих продуктів і використання вторинних матеріалів. Екскурсія до підприємств, які досліджують екологію. І, звісно, нові знайомства, корисні знання та цікавий досвід. Долучитися до програми дуже просто. Наразі триває набір учасників, просимо всіх поспішити, адже в нас кількість місць обмежена. До 20 червня ми приймаємо анкети, посилання є на всіх сторінках молодіжного парламенту Кременчука. Наші зустрічі будуть проходити з 24 по 29 червня у першій половині дня. Встигніть заповнити анкету, яку можна знайти на сторінках молодіжного парламенту Кременчука у всіх соцмережах, аби приєднатись до проєкту та зробити крок до збереження екології України та планети. Організаторами екошколи традиційно виступає молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Діти – майбутнє нашої держави, тож попри війну їхнє дитинство не має бути зруйнованим ніким і нічим. Саме заради дитячих посмішок громадська організація «На крилах надії України» організувала захід до Міжнародного дня захисту дітей. Як це відбувалось, дізнавались наші журналісти. Аквагрим, аніматори, майстер-класи, караоке, лотереї та смаколики. Усім цим 30 травня у міському палаці культури могли насолодитися дітлахи нашого міста, свято для яких організували волонтери громадської організації «На крилах надії України». Кожен рік наша організація робить захід для дітей, а особливо це нелегкий воєнний час, коли у нас в місті багато дітей, які приїхали до нас, переселенці. І нам хочеться, щоб вони трошечки забули про цю війну і поринули в такий мир казок. Талановиті колективи міського палацу культури та будинку дитячої нацької творчості захоплювали своїми вміннями як малечу, так і дорослих. Їхні вражаючі виступи дали можливість усім присутнім поринути у казковий світ. Зараз такий час, що треба дитину радувати і якось відволікати. У мене дитина, вона не любить ходити на такі заходи, але зараз вона стоїть просто отак от дивиться і мовчки дивиться. Їй дуже подобається, я це бачу. Створити справжнє свято для дітей у нелегкий час сьогодення стало можливим завдяки підтримці надійних партнерів, зазначає голова ГО «На крилах надії України» Марина. Ми дуже хочемо подякувати нашим спонсорам. Це молокозавод «Данон», ресторан «Ківо», ресторан «Ікура», наш депутат Сергій Михайлович Порчирян, маркетолог Марина Марченка, депутат Ющенка, кафе «Рокава», «Кафан», «Піцу 6». А морозиво дуже вкусне, під дітям привезла ласунка із Дніпропетровська. І наш кондитерський цех «Ласунка» теж надали нам цукерки. Війна внесла певні корективи у життя кожного з нас. Проте ніхто і ніщо не зруйнує дитинство українським дітям, які є майбутнім нашої країни. Катерина Груднєва, Дмитро Цирульник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Кам і захисницям, ваші героїчні вчинки назавжди будуть закарбовані на сторінках нашої історії. Слава Україні та її героям!